47 кошенят у коробках знайшли покинутими в лісі під Харковом. Їх забрали волонтери і вже звернулися до поліції. Кажуть, малюки могли викинути торгівці. Вони беруть у людей небажаних тварин, обіцяючи їх продати. Те, що не вдається, просто викидають, неначе сміття. Волонтери закупили для знайд нові вольєри і закликали харків'ян у соцмережах взяти котиків додому. Уже відгукнулися 17 небайдужих. У центрі порятунку лишаються ще 30 кошенят, які чекають на своїх господарів. То, що вони знаходились в лісу, це найкращий варіант. Обычно ми виїжджаємо їх в річку, викидають, то есть какие-то там дальні посадки, ліса. Да, да, вот ми двоих вибрали. Ми хотіли одного взяти, но вони все такі красиві, ми не здержались. Мальчик і мальчик. Ми беремо велику сім'ю, у нас ще два кота є, три кота і дві собаки. Ми беремо троїх котят з подружкою на пристройство.